Перейменувати вулицю Центральну на честь 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. З такою пропозицією до міської ради Волновахи звернулися два жителі Білої церкви. Один з них – командир цієї бригади. Ініціативу містяни та представники міськради обговорили на громадських слуханнях. Автори пропозиції не з'явилися. Чому вони перейменовують вулицю, там, де все це, откуда прийшло це письмо, що це? Чому там не перейменовують? А завтра, ну, 1 мая перейменували, сьогодні буде центральна, завтра прийде 30-я часть, ще будуть це все. Що це таке? Ми виспіваємо штампи, паспорта ставити. Кожен житель обязан буде пойти перерегіструвати недвижимость. Обязан будет сделать отметку в паспорте и так далее. Зачем создавать трудности гражданам? У нас что, их мало? Як розповів державний реєстратор Волноваської міської ради Вадим Жигун, у разі перейменування вулиці юридичним особам доведеться сплатити адміністративний збір – 530 гривень. Для підприємців це 180 гривень. Інші містяни, державні органи та органи самоврядування цей збір не сплачують. Вони повинні будуть звернутися до державних реєстраторів для внесення змін юридичної адреси. Для цього їм буде необхідно подати заяву про внесення змін зразка, встановленого чинним законодавством, сплатити адміністративний збір. Власникам нерухомості не потрібно йти і змінити назву вулиці, в зв'язку з тим, що в реєстрі вона буде вже підтягнута. Там у дужках пишеться, наприклад, там була, наприклад, вулиця Леніна була, потім вона стала центральна, і якщо вона перебудується на нову назву, то вся ця інформація в реєстрах речових прав вона буде знаходитися. У нас на сьогоднішній час прийнят порядок перейменування та найменування об'єктів топоніміки у місті Волноваха. І у цьому порядку ми передбачили те, що подання та взагалі будь-які пропозиції мають виносити лише члени територіальної громади міста Волноваха. Питання про перейменування вулиці Центральної депутати міськради розглянуть на сесії у червні.